у мене вдома. Я би хотів поговорити про гендерну рівність. Тимур Левчук. Фактично, ми створюємо контент, репрезентує різні непредставлені групи в українському суспільстві. ЛГБТ-військові фактично зараз є обличчям спільноти в країні. Не буде групи ЛГБТ-спільноти, а воно, ну... Будуть просто рівні права. Україна дискримінує ростові пари. Готувати ми будемо вареники з полуниці. Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube-канал, і ми у мене вдома. Я не один. Сьогодні до мене додому завітав прекрасний гість. Нашого прекрасного гостя я буду презентувати дуже цікавими словами, тому що Тимур Левчук, він є радником такої прекрасної організації, яка називається англійською мовою TCA. Вірно. А українською мовою називається? Трансформація комунікації. Чим ти займаєшся? От коротко, двома словами. Ну, фактично ми створюємо контент. Моя роль в тому, що я маю переконати, що цей контент а нікому не шкодить, б репрезентує різні непредставлені групи в українському суспільстві. І сьогодні ми будемо про це говорити. Але перед тим я вас дуже попрошу, підпишіться на цей канал, а якщо не сподобається, в кінці можете відписатись. Така просто сьогодні в нас гра, а також у нас ще є одна гра. Пишіть коментарі і за будь-який рандомний коментар ви зможете отримати таку футболку під назвою «Щоб не їхав дах». А також ви можете, якщо будете робити перепости, отримати набір для приготування борщу. Тому робіть це і отримайте гарні подарунки. А ти прийшов в футболку. Я теж з подарунком. Так, я купив таку от гарний тризуб висолковий і вирішив, що буде гарний подарунок мати таку футболку в колекції. Ну, я вже не буду зараз переодягатися, але вона мені подобається. Знаєш, я обожнюю білі футболки. Чудово. Я обожнюю в них готувати, бо вони так 2 секунди, і вони Тому для мене білі футболки – це любов. Готувати ми будемо сьогодні вареники, але з полуницею. Думаю, буде смачно. Я би хотів поговорити про гендерну рівність. Наше суспільство, як на мене особисто, воно трошки розвивається в напрямку, ну, в цьому напрямку. Але все ж таки, ще роботи, я думаю, не початий отакий край вовсі. Геть. Ну, я тут лише додам, що я в активізмі був з 2012 року. 12-го. Бери і відривай. Велику частину свого життя. І маю відзначити, що все-таки за 10 років прогрес відбувся достатній. Зрозуміло, що нам є ще куди рости, але все одно українці змінюються. Ми бачимо, що суспільна думка змінюється. Є різна соціологія, яка нам демонструє, що думка справді є позитивною. І, в принципі, я думаю, найближчим часом ми можемо бачити дуже позитивні зміни. Чи є це показником, що наше суспільство розвивається? Та, звісно, розвивається. Будь-яке суспільство розвивається. Українське так точно. Нарізай, умови, так, в яких ми живемо, досить складні. Досить складні, таке. Скажемо так. Ти дуже, так, знаєш, досить складні. Але, з іншого боку, це гарна можливість для суспільства робити певні висновки і розвиватися. Тому, я думаю, що це великий плюс. І я це навіть бачу, бо я в проєкті працюю більше з українським урядом, приватним сектором і з громадськими організаціями, то все-таки, ну, якість проєктів зростає. Там, наприклад, цього року вийшло багато контенту, який присвячений тематиці ЛГБТ. Був серіал «Перші дні». Хто його зі мною за кордон випустить? Хто я їм? Ти йому мама, Настя. Ти йому теж мама. Там є епізод про пару лесбійок з дитиною. І це фактично чи не перший раз в історії, коли в українському контенті в прайм-тайм показують пару лесбійок ще й з дитиною. Також другий серіал – це серіал «Перевізниця». Там є епізод про гей-військового, про те, як його приймає його бабуся. І, ну, насправді це дуже круто. В тому числі це важливо, тому що в Україні є об'єднання ЛГБТ-військових і ветеранів. Як на війні немає поділу на статі, тут немає чоловіка і жінки. Так само ось і мені в плані моєї сексуальної орієнтації в мене немає чоловіка і жінки, є люди. Так, це дуже... І для них це якраз те, що я роблю на роботі. Я намагаюся дивитися, щоб в контенті була репрезентація. Ну, мені здається, я скажу думку, можливо, я буду помилятися, можливо, я буду не використовувати неправильну термінологію, але чи не є такої думки, що завдяки, це, мабуть, не те, щоб це окей, але завдяки тому, що серед військових є ЛГБТ, так як є там до військових там на 100 і 100 авторитет вони там в Україні, так? І тому, власне, і дуже завдяки ним дуже сильно змінюється відношення до всіх ЛГБТ-спільнот в Україні. Це правда, я погоджуюсь з цим твердженням на 100%. ЛГБТ-військові фактично зараз є обличчям спільноти в країні, і це гарне обличчя. Тому, безперечно, це величезний плюс, але з іншого боку, вони теж потребують підтримки і законодавчих змін, щоб все-таки в них були рівні права. Ну і тут ще повертаючись до контенту, я хотів відзначити уроки толерантності. Це взагалі, мені здається, топ-контент, тому що це комедія. Тобто ми нарешті дійшли до того, не бачу, що в нас є репрезентація ЛГБТ-людей в комедіях. Доця, дай, пожалуйста, щось від голови. Вибачте, я...
звик спати без трусів. Є така думка, що є, ось ми зараз будемо приймати ЛГБТ-спільноту, а це означає, що потім ми будемо бачити ось такий контент, який є неприйнятний. Ну, насправді, у нас же є все-таки певна суспільна дискусія, що ми виходимо з цього, що називається, російського інформаційного простору. Насправді, проросійська пропаганда якраз нав'язала всі ці ідеї українському суспільству. Це була довгострокова інформаційна кампанія, яка намагалась переконати українців, що от зараз прийдуть геї і заберуть у них дітей. Ну, справді, були такі постери, я бачив, я дуже з цього сміявся, але, на жаль, якщо цікаво, я, наприклад... Цікаво, куди просто. Якщо я, наприклад, сміявся, то, ну, смішно було не всім. І, насправді, ця проросійська, якби, пропаганда, дезінформація, вони продовжують це робити. І від цих всіх таких пропагандистських кліше потрібно відмовлятись і приходити все-таки до якихось інших концепцій. Але, що я точно можу сказати, що це все стереотипи. ЛГБТ-люди такі точно, як і всі інші люди, і вони точно не планують робити гомодиктатуру в Україні або щось схоже на це. А які, ти вважаєш, зараз є виклики, які нам треба як суспільство ще подолати? Ну, виклики — це все-таки критично підійти до своїх поглядів. А як це нам проросійська пропаганда нав'язала певні уявлення про ЛГБТ. Зробити це насправді і просто, і складно одночасно. Сама велика складність — це поставити власні переконання під сумнів. Тоді ти розумним стаєш. Це правда. Тому ставити власні переконання під сумнів — це насправді класно. Тобто їх треба періодично тестувати, дивитися на якісь дослідження, дані, той же контент дивитись і переконуватись, що все-таки все змінюється. Ну, концепція ненавидіти ЛГБТ, вона все-таки... Ну, вона така трохи застаріла. Скажу тобі чесно, якщо чесно, скучно навіть. Правда. Раніше це був якийсь типу тренд, а зараз ти такий, ну, ти все. Ну, я чесно скажу, що я переконаний, що більшість ЛГБТ-людей, я сам ЛГБТ-людина, якби в мене були, наприклад, рівні права, репрезентація і якісь інші речі, то мені здається, що і ЛГБТ-активізм як такого не потрібно, можна жити далі. В цьому ж ідея активізму. Там вирішувати якісь інші проблеми. Тобто ідея в тому, що ми вирішуємо якісь проблеми і живемо далі. І стаємо просто кращими суспільством і так далі. А як держава може посприяти, і як вона зараз сприяє в цьому напрямку? Ну, держава насправді теж робить прогрес. Звісно, не завжди він є достатнім. Інколи хочеться якихось речей все-таки мати швидше. Це для мене... Я шкільним харчуванням реформи займаюся вже 6,5 років чи 7. Я розумію, що ти говориш. Ну так. Тобто прогрес є, але він повільний. А на жаль, життя триває і чекати дуже складно. Є оцей аргумент, що не на часі. Воно не на часі, коли воно не стосується вас. Там, наприклад, от в мене є чоловік. І саме чоловік, тому що по американському законодавству у нас оформлений шлюб у 21-му році. А в Україні ми його фактично легалізувати не можемо. В українському законодавстві ми чужі люди. І це, ну, це дуже складно пояснити, тому що... Ну, але не тільки в українському, а там в польському, в чешському, там також, мабуть, так, схожі процеси. Так, ну, в Чехії є цивільні партнерства. Да? Здається, вже і до шлюбів вони йдуть. Польща також планує цивільні партнерства прийняти. І нам, насправді, теж до цього треба рухатись. Умовно, якщо ви не любите ЛГБТ-людей, окей, це ваша справа, можете не любити. Я, в принципі, якщо ти не дуже людей всіх любиш, теж. Але, і ЛГБТ також. Так, але є, наприклад, Європейський суд з прав людини. Угу. Його рішення є обов'язковими для виконання. І минулого року, в червні, якраз він прийняв рішення, що Україна дискримінує одностайні пари, тому що немає інституту, який би їх визнавав. І я ще давніше працював з Інною Совсун, так, народною так, депутаткою, так, я, звичайно, яка і зареєструвала відповідний законопроект 9103. І я от хоч видно, вже... Що, та людина, дивіться, лайфхак, та людина, яка знає номера законопроектів, точно разів 90-100 тисяч разів його читала, дивилася. От, тому, відповідно, все-таки є очікування, що його приймуть, і в тебе з'являються права не тільки в тебе, але в купи людей. І це ж насправді не тільки про ЛГБТ-людей. Фактично будь-які дві людини зможуть оформити свої стосунки з тих чи інших причин. Ми трошки так з тобою заговорилися, я забула, на зазвичай я кажу про їжу, а тут я щось окей. Нічого не кажу. Що ми зробили? Ми зробили заварне тісто. Заварне тісто – це звичайне, ми взяли борошно, і до нього додали гарячі води. Гаряча вода, ну тепла вода, вона така, тісто стало тепле, я вже його трошки вимішав, може його бачиш. Ну, таке, ну, чуть тепленьке. Коли я роблю вареники, то вареники люблю завжди на заварному тісті. Я люблю вареники, я вже очікую. Ну все. Також ми взяли полуницю, з твою полуницю поєднали з м'ятою. Це насправді маленька зміна, але вона повністю, я певен, що здивує багатьох людей. Вареники з полуницею і м'ятою, що вони робили, обов'язково зробіть. Ну, я тут, до речі, теж хочу додати щодо полуниці з м'ятою. Це насправді ілюстрація от цього концепту, що ми єдині в різноманітті. Тому що там, звісно, ми звикли, що там вареники, не знаю, з сиром, з картоплею, ще з чимось. Це таке традиційне, ми вже до цього звикли, завжди їмо, всім окей. А тут, якби вже з полуницею з м'ятою, наче щось нове. Приблизно те ж саме, як з ЛГБТ, чи з іншими вразливими групами, чи з гендерною рівністю. Начебто ми робимо не так, як завжди було. Але ж фактично на прикладі цих вареників ми можемо побачити, що, ну, це ж плюс. Тобто у нас є можливість пізнати нові смаки, нові поєднання смаків, якісь нові запахи, тобто щось нове зовсім.
Точно так воно працює, якщо суспільство стає відкритим і приймає різних груп. Тому що тоді ці групи можуть принести щось своє, і від цього виграші всі. Ну, 100%. Десь вареники вміше бить? Ну, буду пробувати. Пробуй, дивись. Отак береш, якщо один, можеш попробувати з одного. Трошки береш, отак розтягнув, отак закрив, і отак дивись. Чик. Боже, хоч би не порвати. Нічого, ти не порвеш собі, за того, що тісто воно еластичне. І отак, бачите, тебе вийшов такий простий, один вареник. Але краще, буду пробувати. Да, але краще робити по два. По дві полнички класти, тоді буде трошки важче, але трошки буде. Ти можеш просто щільніше її розсити. Окей, зараз буду пробувати. На плиті вже розігрілася вода, туди відправляємо в гарячу воду, гарячі заварні вареники з полуницею, але можливо нам всі не потрібно, можливо там штук 6 кидай і будемо куштувати. Можна зазвичай додати води, небагато, бо ця вода буде розтоплювати нам масло. І у нас буде легка емульсія. Давай, кидай. Сметана, будь ласка, і мед. Є. Це не як в ресторані, вибач. Good. А я так, можна. Але м'ята відчувається. М'ята відчувається, тому що дуже гарний цей м'ятний післясмак. Він робить нашу полуничку пікантною, якби це не звучало. Я хочу тобі подякувати за те, що ти прийшов, за те, що ми можемо зараз вже говорити спокійно про теми ЛГБТ-спільноти. Я певен, що дуже скоро вже зміниться. Не буде групи ЛГБТ-спільноти, а воно, ну... Будуть просто рівні права. Неважливо, з якої ти спільноти, а важливо, що всі права рівні для всіх. І це прям вау. Я думаю, що я обов'язково буду підтримувати все те, для того, щоб наша держава йшла до... Ну, цивілізований світ, знаєш, це так говориться. До просто чесного, рівного розуміння потреб один одного. Тому дякую за запрошення. Дякую. І дякую за ці гарні слова. Да. І дякую тобі. І дякую вам. Я вам раджу поставити дзвіночок, якщо ви ще не поставили коментарчик. І серденько. І обов'язково до зустрічі. А переможцем у минулому відео стали ось ці люди.